Час дізнатися про головні події в краю від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булиця. Доброго дня. Неквапливо, але слотвинці таки переїжджають з обжитих, проте аварійних будинків. Зима дещо уповільнила процес переселення, утім родини, які погодилися змінити місце проживання, потроху прилаштовуються. Наразі мікрорайон заселили 10 сімей, ще дві завершують ремонтні роботи. Родина Коць – одна з перших, що погодилась з'їхати з насидженого місця. Родом із Солотвина, там вони зростали, навчались і жили. А два місяці тому перебрались до новозбудованого мікрорайону у селі Теребля. Кажуть, зволікати із переїздом більше не могли. Валя такі, що страшно підійти до них, не то, що там жити біля них. То в мене троє дітей маленьких, ходять туди, бігають. Я просто переживав, коли випускав своїх дітей на вулицю гуляти за тих дітей. Будинок тріскає, підвал тріснув, аварійний будинок. А тут держава нам дала шикарні будиночки з ремонтом, зі всім. Ну як можна було не приїхати? Подружжя виховує трьох дітей – 10, 7 і 1 року. Школярі відвідують старий Тереблянський навчальний заклад. У новозбудованому навчально-виховному комплексі вчаться учні 5-11 класів. Зараз навчається 260 дітей. Школа розрахована на 330 діточок. Є діточка переселенців із Солотвина, у 7 класі учень, у 9 класі учень, причому хороші учні. Навчаються діти з Долівської школи, які довозяться нашим автобусом. На ремонт 72 квадратних метрів подружжя витратило кілька тисяч доларів. Облаштували квартиру на власний смак. Меблі та побутову техніку забрали із Солотвина. Утім, є питання майнового характеру. Нас переселили, нам дали ключі, сказали, люди, переїжджайте, ми вклали гроші, то все, зробили ремонт, перевезли меблі, встроїлися тут, а там все лишили. Але документів ми на ці квартири ще з тих сімей не має ніхто. Іван Брендзяник, голова Тячівської райдержадміністрації, пояснює, сталася виключно технічна затримка. Сесія районної ради вже відбулася, зараз триває процес оформлення землі на баланс Тереблянської сільської ради, яка й видаватиме мешканцям документи на право власності. Для того, щоб ми змогли виписати ордер, значить, ми маємо взяти у власність громади це майно. І зараз якраз іде процес передачі майна у власність громади. Ми не хочемо казати людям, чекайте цього права. Ви вселяйтеся, бо це кошти виділені іменно конкретно цим людям. Люди вселяються, хай живуть, а до того певного періоду ми виробимо систему, щоб людині дати ордер. Наразі для заселення готові 133 квартири з підведеними комунікаціями. З-поміж родин, яким запропонували нові помешкання, жодної категоричної відмови. Тож питання повного заселення – лише справа часу. Проект містечка обійшовся в понад 100 мільйонів гривень. У перспективі розглядають будівництво алергологічної лікарні. Роботи планують розпочати вже за 2 роки. В Ужгороді запалали нові ліхтарі. Вуличні світильники після кількох років темряви запрацювали на вулиці Чкалова, що в мікрорайоні Радванка. Місцеві мешканці кажуть, раніше боялися увечері випускати дітей з дому, тепер же малеча зможе в темну пору доби відвідувати позашкільні заняття та гуртки. Народні обранці запевняють, незабаром облаштують ліхтарями весь мікрорайон. 3 роки без світла. Ужгородська вулиця Чкалова ввечері поринала в суцільну темряву. Батьки неабияк боялися відпускати своїх дітей на позашкільні гуртки, котрі, як правило, проводять в темну пору доби. У нас дуже багато проживає діток на вулиці шкільного віку. І дітки не можуть ввечері після школи відвідати вулицю, погуляти на вулиці. Особливо в осінньо-зимовий час наша вулиця вранці і ввечері нагадувала поле із світлячками. Люди ходили з ліхтариками, тому що не могли пересуватися по вулиці. У 2012-му спеціалісти замінили стару лінію електропередач на нову. Однак вуличного освітлення на Чкалова не було. Проблема залишалася за ліхтарями. І тільки днями, завдяки благодійній допомозі депутата, до якого звернулися місцеві мешканці, встановили нові світильники. Тепер, кажуть народні обранці, майже всі радванські вулиці мають справні ліхтарі. На сьогоднішній день, крім вулиці Чкалова, освітлення функціонує на вулиці Нова, Дружня, Глінка, Сидоряка, Львівська, Богатирська, Чайковська, Козацька, Радванська, Донська, Ужанська, Погранична. А де ще треба? На сьогоднішній день залишилося нам в мікрорайоні Радванка вулиця Українська і Гранітна.
Минулого року Верховна Рада виділила майже 1 мільйон гривень на відновлення вуличного освітлення в Ужгороді. Але вони не були використані, тому що тендер був пізно проведений, а потім, поки заключили угоду, і ці кошти знову повернені у державний бюджет. На цей рік також пролобійовано через уряд виділення коштів на реконструкцію вуличного освітлення міста Ужгорода. Воно вже включено у бюджет обласний і місцевий бюджет. 2013-го за сприяння народного депутата було відновлено освітлення на більшості вулиць Радванки, кількох вулицях нового району і привокзальної території. Цього року планують продовжити роботу в цьому напрямку. Майже 400 ужгородців повернулися чверть століття тому з війни з Афганістані. Більшості з них не було в той час і 30 років, однак відтоді їм довелося жити зовсім по-іншому. Напередодні 25-ї річниці виведення військ з Афганістану своїми проблемами та спогадами поділилися ужгородські афганці з Олександрою Береговою. У селі Тернову на Тячівщині залишилося 20 афганців. Вони мають свою місцеву організацію, створили музей пам'яті Афганістану. Весь цей час допомагають один одному реабілітуватися. Тривалість життя серед афганців невелика. До 50. До 50 років. Так що, так, хлопці пройшли пекло. Пекло війни, а то не забувається. Сердечко часто не витримує, контузії і так далі. Ну що, жалітися нема на що, лікуємося. Госпіталь ужгородський був, дякувати, працює на повному режимі. Це орден Красної Звезди, це орден за службу родині 3 степені, а це український. Ну, це знак 181-го полка. От. А це от Афганістан, що, ну, просто пам'ятник. У кожного з них по кілька медалей, орденів та безліч спогадів про Афганістан, де вони пройшли війну. 25 років тому вони повернулися додому, і тепер їх статус – учасник бойових дій. Перше, чим держава повинна забезпечувати ветеранів, учасників бойових дій та інвалідів – це ліки та медичне обслуговування. Афганці кажуть, на ділі отримувати ці послуги допомагають тільки особисті зв'язки з лікарями. Обласний госпіталь, він дуже маловмістительним. Це з області, там всього, по-моєму, около 50 лежачих місць. Вот, а это приезжает вся область. Вот, и порой, когда не хватает мест, направляют в городскую больницу. В городской больнице надо все купить. Бинт надо купить, шприц надо купить. Ну, ребята, те, которые знают, обращаются к нам. Мы выходим на Кураха, главного врача. Тот, естественно, дает команду, меры принимаются. Щороку різними відомствами в Україні видається близько 10 тисяч посвідчень учасників бойових дій. Ті, хто дійсно воював у Афганістані та 24 інших країнах, констатують, пільгами афганців користуються і ті, хто ніколи не тримав у руках зброю. Як же так? Чому так виходить, що з кожним роком учасників бойових дій становиться все більше, більше і більше, хоча ми вмираємо? Щороку 15 лютого відзначають річницю виведення військ із Афганістану. Цю дату шанують рідні солдатів та офіцерів, які так і не повернулися. Та ті, кому пощастило вижити. І вони все ще сподіваються, що про них не забудуть. Детальніше про те, чим сьогодні живуть ужгородські афганці, чи є їх власні проблеми проблемами держави. Про це дізнаєтеся в інформаційно-аналітичній програмі «Вчасно. Підсумки тижня». Дивіться в ефірі телеканалу ТИС-1 вже в суботу о 19:00. Музичний формат. Сучасні українські радіостанції намагаються знайти свою нішу, аби відрізнятися від інших і привабити коло відданих слухачів. Станції потроху відходять від практики 90-х років, коли намагалися вгодити всім одразу і наслідують приклад європейських країн. Тепер музичні редактори складають перелік композицій, котрі відповідають певному напряму радіостанції та вподобанням своїх слухачів. У Всесвітній день радіо 13 лютого ми поспілкувалися з творцями радіоефіру та почули їхній погляд на формування музичних смаків аудиторії. Тиса ФМ.
Если рассказывать про формат, то он у нас скорее альтернатив IC. Больше всего у нас инди-рока, есть электронная музыка, очень много этнической музыки тоже, там, допустим, африканская, южноамериканская. Майбутнє за різними форматами радіостанцій вважають на хвилі TSFM. Кожен має право обрати улюблений напрям, а не слухати музичний вінегрет. Саме тому FM-хвиля обласного радіо заповнює певну альтернативну нішу. Кажуть, переслідують дві мети. Перше основне – це підтримка неізвісних українських виконавців, тих, у кого немає грошей, там, наприклад, на ротацію в топових телеканалах, на топових радіостанціях. Друге направлення – це ознайомлення з сучасною музикою європейською, ну, іноземною, которые не попадают в формат других, скажем так, коммерчески заинтересованных радиостанций. Радіо покликане не лише розважати людей, зауважують творці ефіру, а й формувати музичні смаки. Людина буквально виростає на музиці певної радіостанції. Вподобання аудиторії ведучі бачать у пісенних замовленнях, котрі надходять у прямий ефір. Не залишаться обділені ті люди, які замовили Мородо, Rap and Party і Ляпіс Трубіцької Капітал. Тож дочекайтесь. Щодня трапляються ситуації, коли люди замовляють композиції, так би мовити, неформатні. Такі пісні відфільтрують, аби радіостанція тримала свій стиль. Проте частіше слухачі навпаки доповнюють музичне наповнення хвилі TSFM. Іноді навіть радіослухачі у нас такі обізнані є, які слідкують за новинками в музиці і навіть нам надсилають іноді в замовленнях такі пісні, що ми ще не чули їх і чуємо вперше. Альтернативний формат радіостанції проявляється не лише в пісенному наповненні. В ефірі постійно лунають спеціальні програми, котрі розкривають сучасні музичні тенденції. Наприклад, «Інший звук» – це взагалі унікальна програма не тільки в Закарпатті, взагалі в Україні, тому що ну, там відбуваються речі, які стоять на вістрі музики взагалі. Все, що в світі відбувається найновішого, найнезвичнішого, музичні експерименти – це все відображається в цій програмі. Так само наш проект, наприклад, TSFM Live, який ми проводимо, який проводимо у себе в студії, коли гурти до нас приїжджають і грають у нас наживо в прямому ефірі. Половину ефіру будь-якої української радіохвилі, згідно з нормами, мають займати пісні вітчизняних виконавців. Цих вимог повинні дотримуватися і на хвилі TSFM. Виконати їх непросто з огляду на формат радіостанції, адже українські виконавці на тиждень створюють 3-4 нові композиції певного напрямку. А для постійного оновлення ефіру їх потрібно 15-20. Близько 100 гімнастів з усієї України та 32 майстри спорту зібралися в Ужгороді. В обласному центрі тривають змагання за Кубок України з художньої гімнастики. Приїхала на Закарпаття і заслужена гімнастка Ірина Дерюгіна, яка оцінюватиме виступи спортсменок. Продовж 3 днів юні дівчата з усіх областей України змагатимуться у 6 видах – обруч, м'яч, булава, скалка, стрічка та без предмета. Переможців визначають у суботу. Мастера спорта показывают свои 6 упражнений. Упражнения без предмета – скакалка, обруч, мяч, булавы, лента. Групповые упражнения, 2 групповых упражнений. Кандидаты в мастера спорта – это от 2001 года до 98-го, мастера от 98-го и старше. Мы с огромным удовольствием приехали. Здесь хороший рабочий коллектив, хорошие условия для проведения. По сравнению с первым кубком, они намного улучшили. Это ежедневные тренировки. Это тренировки, которые никто не должен жалеть себя. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Успішних справ сьогодні та реалізації всіх задумів. Хай щастить!